Розділ другий Корабель зі скарбом Капітан Блад любив казати, що вартість людини виявляється не стільки в здатності планувати великі діла, скільки в умінні вгадати слушну нагоду і скористатися з неї. Сам він, безперечно, показав ці якості і тоді, коли оволодів чудовим іспанським кораблем Сін Кольягос. Коли зірвав намір підлого пірата, капітана Істерлінга, відібрати в нього той великий і гарний корабель. Однак, після того, як блад зі своїм кораблем на силу порятувались, всім його товаришам стало зрозуміло, що води тортуги для них небезпечні і що довіряти піратам не можна. Того ж дня на шкафуті було скликано загальну раду і блад висунув нескладну альтернативу. Коли на людину нападають, вона або б'ється або тікає. А оскільки нам не випадає битись, коли на нас нападуть, а це безсумнівно незабаром станеться, нам лишається одне вдати боягузів, хоч би для того, щоб врятуватись і згодом довести, що ми не легкодухих. Всі з ним погодились. Та, хоч було ухвалено тікати негайно, але куди саме. Поклали вирішити пізніше, бо найважливіше тепер було покинути тортугу і уникнути можливих залицянь з боку капітана Істерлінга. І от глупої ночі, зоряної, але безмісячної, великий фрегат, що був колись у гордістю Кадіса, якомога тихіше підняв якір. Підставивши розгорнуті вітрила легенькому попутному вітерцеві, що віяв з берега, і, скориставшись із відпливу, що полегшив йому цей маневр, Сін Кольягас повернув у відкрите море. І якщо навіть скрипіння кабестана, брязкіт якірного ланцюга, черепіння блоків і долинули до Істерлінга, який перебував на борту Бонавентури на відстані Кабельтова, перешкодити Бладові здійснити свій намір. Він просто не міг, бо найменше три чверті його розбійницької команди сиділо по шинках на березі, а піти на із залишками матросів, хоч ці залишки вдвічі переважали кількість людей на Сін-Кор'ягас, він був зовсім не схильний. А втім, якби у нього на борту була вся команда, що складалася з двохсот чоловік. І Стерлінг однаково не став би чинити перешкод капітанові Бладу. Поки Сінкольяга стояв у тортузі, і Стерлінг міг спробувати оволодіти ним лише потихеньку, хитрощами, бо навіть його зневага до усталених тут звичаїв не дозволяла й думати про те, щоб захопити корабель в цьому піратському притулку силоміць, тим більше, що французький губернатор Мусьє Дожерон Ставився до Блада та його товаришів по засланню доброзичливо. А у відкритому морі все було б інакше. До того ж, він би таку історію вигадав про те, як сін кольягос попав йому в руки, що ніхто у каєнні слова проти нього не сказав би. Отже, капітан Стерлінг дозволив Пітерові бладу відплисти від перешкод. І був з цього навіть задоволений. Не виявив він також ніякого недоречного поспіху кинутись на здогін, що зразу зрадило б його наміри. Він все приготував неквапливо і підняв яйкір тільки опівдні наступного дня. І Стерлінг не сумнівався, що зуміє правильно вгадати, в якому напрямку пішов блад, сподіваючись завдяки більшій швидкості Бонавентури наздогнати його. Міркування і Стерлінга були досить логічні він знав, що на Сін-Кольягас для довгого плавання немає харчів, отже, годі й думати, щоб капітан Блад вирушив просто до Європи. Насамперед йому треба було поповнити корабельні запаси, А оскільки він не міг навіть наблизитись до англійського чи іспанського поселення. То з цього випливало, що він скористається з єдиної для нього можливості і подасться до якого небудь нейтрального голландського володіння. До того ж, не маючи досвідченого штурмана, він навряд чи міг зважитись плисти серед небезпечних рифів Багамських островів. Тому неважко було зробити висновок, що влад візьме курс на підвітряні острови з наміром зайти у Сан Мартін Сабу. Або Санта Еостасію. І ось впевнений, що наздожене сін кольягас, поки той дістанеться до найближчого з цих голландських поселень, що лежало на відстані двохсот ліг від тортуги, і Стерлінг взяв курс на схід уздовж північного узбережжя еспаньоли. Все однак склалося далеко не так просто. Як гадав і Стерлінг, Вітер спочатку попутний, надвечір змінився на східний, і протягом ночі обернувся у шторм. На світанку, коли небо розлючено й лиховісно почервоніло, Бонавентура не тільки не просунулася вперед, а й на кілька миль збилася з курсу. Потім під обід вітер змінився на південний. І розгулявся, як ніколи. З цим вітром з Карібського моря налетів ураган, і протягом двадцяти чотирьох годин Бонавентуру, що згорнула всі вітрила і задраяла люки, кидало по розлючених хвилях, наче корок. Але Стерлінг був не тільки сміливим бійцем, а й вправним моряком. Під його майстерною рукою. Бонавентура вийшла з випробування неушкодженою. І, коли нарешті шторм ущух, а з південного заходу повіяв свіжий бриз, відновила переслідування. Піднявши всі вітрила, шлюб швидко полинув збуреним штормом морем. І Стерлінг підбадьорював своїх людей, нагадуючи їм, що ураган, який затримав їх, повинен був так само затримати і сін кольягаз. А якщо згадати, які тюхтії порядкують на колишньому іспанському фрегаті, то стане зрозуміло, що шторм ще й полегшив бо її завдання. Та наскільки добре прислужився їм шторм, вони зрозуміли лише наступного ранку. Коли за мисом «інганіо» помітили Галеон, який вони через велику відстань прийняли спочатку за сін кольягаз, але дуже швидко зрозуміли, що то якийсь інший корабель. Він був безперечно іспанським, про що свідчили не лише високі борти, а й прапор кастілії на клотику Гроч щогли, трохи нижче розп'яття. Вітрила на грот щогли було міцно взято на рифи, і Галеон, маючи вітрила тільки на фок бізані і шпринтані, незграбно й важко прокладав собі шлях у напрямку протоки мони. Вигляд цього напівскаліченого корабля подіяв на істерлінга так, як діє на хорта вигляд оленя. Про пошуки Сін-Кольяга змить було забуто. Перед очима з'явилася легша здобич, причому така, з якою неважко було впоратись. Стоячи біля поруччя на кормі, Істерлінг почав квапливо віддавати команди. У відповідності з ними все спалу було гарячково прибрано, і від носа до корми натягнуто сітку для захисту від уламків рангоута, що міг бути збитий ворожими ядрами. Чард, помічник із терлінга, присадкувати присадкуватий, неймовірно дуже і дурний, як пень у всьому, що не стосувалося уміння вести корабель і володіти абордажною шаблею, став до стерна. Гармаші зайняли свої місця, вийняли свинцеві чопики з запалів і, тримаючи на поготові запалені гноти, чекали команди. Хоч які були люди із Терлінга буйні і неслухняні за звичайних обставин, вони дотримувались дисципліни, коли ось-ось мав розпочатися бій. Їхній капітан стояв на юті і зневажливо спостерігав за метушнею на палубі іспанського корабля, який вони швидко наздоганяли. Його досвідчене око з одного погляду визначило, що саме сталося з цим кораблем. І він одразу ж хрипким, гортанним голосом повідомив про свої здогади Чарда, який стояв внизу біля штурвала. Вони, мабуть, йшли додому в Іспанію, коли їх застукав ураган. Грот щоглу в них поломано, скидається, крім того, на те, що в них є інші пошкодження. Тепер вони, мабуть, хочуть дістатися до Санто Домінго. І полагодитись. Ага, і Стерлінг зареготав і погладив свою густу чорну бороду. На його широкому червоному обличчі лиховісно заблищали темні нахабні очі. Чарде, іспанець, який іде додому, ласий шматок. На борту цієї незграбної руїни скарб, їй богу, нам нарешті поталанило. І Стерлінгові справді поталанило, він уже давно злостився, що його шлюб, Бонавентура, не годиться для того, щоб здобувати в Карібському морі справжні призи. Отож він і хотів захопити сін кольягас, і Стерлінг ніколи не наважився б напасти на важко озброєний галеон, якби не пошкодження, що не давали йому можливості зманеврувати так. Аби вдарити з гармат по бортах Бонавентури. Галеон дав перший залп з гармат правого борту і, вчинивши так, поставив печатку під власним вироком. Бонавентура, ідучи просто на нього, являла собою досить малу мішень. І коли не брати до уваги ядро, що впало на півбак, пошкоджень не зазнала. І Стерлінг відповів іспанцю вогнем носових гармат. Беручи високий приціл і змітаючи все з його палуби. Потім, вправно запобігши незграбність пробіга Галеона зробити повороту верштаг, Бонавентура підійшла до його лівого борту, на якому гармати ще не встигли перезарядити. Загуркотіло й затріскотіло. Глухий удар струсонув корабель. Переплутуючись, затріщав такелаж, вниз полетіли уламки дерева, і абордажні гаки з хрускотом вп'ялися в іспанця, міцно прип'явши до нього Бонавентуру. Обидва кораблі лягли в дрейф. Цієї ж хвилини пірати, яких повів за собою велетені Стерлінг, вистрілили з мушкетів і, наче мурахи полізли через фальшборд на палубу іспанського корабля. Їх було аж дві сотні розлючених головорізів у широких шкіряних штанях, майже всі голі до пояса, хоч дехто мав на собі і сорочку, засмаглі і м'язисті вони були від цього ще страшніші. Зустріти їх не збиралося заледве чоловік п'ятдесят іспанців панців у латах і шоломах. Неначе на параді вони вишикувалися на шкафуці Галеона. І спокійнісінько цілилися з мушкетів. Командував ними довговидий офіцер з орлиним носом у прикрашеному плюмажем капелюсі. Ось офіцер проказав слова команди, і мушкетний залп враз зупинив нападників. Та наступної хвилини піратська юрба накотилась, мов все поглинаюча хвиля на іспанських солдатів і. Затопила весь корабель Санта-Барбару було взято. За тих часів на морях не існувало, мабуть, ще однієї такої жорстокої і безжальної людини, як і Стерлінг, а ті, хто плавав із ним, перейняли, як це ведеться, жорстокість свого капітана. Вони нещадно винищили іспанських солдатів і повикидали їх за борт. Так само нещадно вони вчинили із тими, хто порався біля гармат на головній палубі, хоч ці нещасні поспішили здатись в марні надії зберегти життя. За десять хвилин, по тому, як пірати вдерлися на Санта Барбару, на її борту лишилися в живих її капітан Дон Ільдефонсо де Паїва, якого і Стерлінг оглушив ударом руків'я свого пістоля, штурман. Та чотири матроси, що були під час нападу на щоглах, цих шістьох і Стерлінг цього разу помилував, бо розраховував, що вони можуть бути корисними. Поки пірати, вилізши по вантах, розплутували такелаж та на швидкоруч лагодили, де було можна пошкодження, Істерлінг заходився досліджувати здобич. Почавши з особи Дона Ільдефонсо, Іспанець, хворобливо блідий, і з гулею на лобі, із зв'язаними руками сидів на скрині в своїй просторій, гарно оздобленій каюті, і намагався поводитися зверхньо, як і лишить кастільському Гранду в присутності мерзенного морського розбійника. Так тривало доти. Доки Стерлінг схилившись над іспанцем, люто пригрозив розв'язати йому язика, піддавши тортурам. Тоді Дон Ільдефонсо, усвідомлюючи марність опору, коротко відповів на запитання пірата з цих відповідей і огляду корабля, і Стерлінг з'ясував, що здобич перевершує геть всі його сподівання. До його рук. А останнім часом йому дуже не таланило, потрапив один з тих призів, що з часів Френсіса Дрейка був мрією кожного морського бродяги. Призначена перевозити цінності, Санта Барбара, корабель з Порто-Белло, була навантажена золотом і сріблом, доставленим з панами через перешийок. Вона вирушила в путь. Під ескортом трьох добре озброєних військових кораблів, і мала намір зайти в Санта Домінго, щоб поповнити запаси провіанту, перш ніж жити через океан в Іспанію. Та останній ураган, що промчав над Карібським морем, розлучив Галеон з його охороною і загнав у протоку Мона, пошкодивши щоглу. Коли Стерлінг напав на нього. Він саме пробирався в Санто Домінго, сподіваючись приєднатись до свого ескорту або дочекатись інших кораблів, які йшли б в Іспанію. Скарб в трюмі Санта Барбари, як підрахував Істерлінг, коли його жадібні очі побачили всі оті зливки, досягав 200-300 тисяч золотих монет. Це була така здобич. Яка трапляється піратові за все життя не більше одного разу, вона означала багатство і для Істерлінга, і для тих, хто плавав з ним. Як відомо, володіння багатством завжди супроводжується турботами, і головною турботою Істерлінга стало якомога швидше переправити свою здобич у безпечне місце на тортугу. Зі свого шлюпа Істерлінг взяв сорок чоловік. Щоб в іспанського капітана була команда, та й сам залишився на борту Санта Барбари, бо вже не мав сили розлучитися із скарбом. І ось, нашвидко руч полагодивши пошкодження, обидва кораблі зробили поворот оверштаг і рушили вперед. Ішли вони повільно, бо вітер їм не вельми сприяв, а Санта-Барбара була не поворотка. Тож минув уже полудень. Коли на траверсі знову з'явився мис Рафаель. Таке близьке сусідство еспаньоли занепокоїло Стерлінга, і він спробував був відійти далі у відкрите море. Коли це із спостережної бочки на щоглі Санта-Барбари почувся вигук, і за хвилину, те, що помітив спостерігач, побачили усі. Попереду. На відстані не більше двох миль, огинаючи мис Рафаель і повертаючи просто назустріч їм, під усіма вітрилами йшов великий червоний корабель. І Стерлінг, не вірячи своїм очам, схопив підзорну трубу і зразу ж пересвідчився, що розрахував правильно перед ним був Сін Кольягас, корабель, за яким він погнався і якого, поспішаючи, очевидно, випередив. Це було справді так, бо коли шторм наздогнав Сінко Лягас біля самани, то Джеремі Піт, який вів корабель, заховався в саманській затоці. Там, під захистом мису, він і простояв у затишку, ніким не помічений, поки шалений вітер трохи вгамувався, а тоді знову рушив далі. І Стерлінг, анітрохи не цікавлячись, як усе було, Побачив у раптовій і цілком несподіваній появі син кольягас знак, що доля досі така скупа до нього хоче тепер щедро обдарувати його своєю ласкою. От якби перебратись на бор цього показного червоного корабля та перетягти туди із Санта Барбари скарб, він би нікого не боячись мерщій подався б додому. Питання про те, якої тактики дотримуватися у бою з таким кораблем, як Сін-Кольягас, добро озброєним, але з нечисленною командою, не виникало, треба було йти на абордаж, і капітан Стерлінг не вважав, що тут виникнуть якісь труднощі для більш повороткої і слухняної бонавентури. До того ж, під командуванням досвідченої в морських справах людини, противник якої звичайнісінький лікарчук, темний в морському ділі. Тому Істерлінг Стерлінг просигналив чардові підготуватися до цієї нескладної справи, і той, сповнений бажання звести рахунки з людиною, яка одного разу вже заподіяла їм шкоди, прослизнувши, мов вода крізь пальці, зробив різкий поворот і наказав своїм людям готуватися до бою. Капітан Блад, викликаний з каюти пітом, піднявся на ют. І, піднісши до ока підзорну трубу, глянув на те, що відбувалось на борту Бонавентури, свого давнього приятеля. Значення того, що він побачив, не залишало ніяких сумнівів. Звичайно, він був лікарем, але зовсім не таким недотепою, як нерозважливо подумав про нього і Стерлінг. Служба під командуванням Дерітера. У одній сповненої пригод юності, коли він не дуже ретельно займався медициною, допомогла йому осягнути тактику морського бою так ґрунтовно, як і Стерлінгові й не снилося. Блад був спокійний. Зараз пірати побачать, чи він засвоїв науку великого адмірала. Якщо для Бонавентури було вкрай необхідно застосувати абордажну тактику, то доля Сінкольягас залежала від гарматного вогню. Маючи всього навсього 20 чоловік, блад не міг розраховувати на успіх у рукопашному бою, бо супротивник переважав їх у 10 разів. Тому він наказав Піту триматися крутішого бейдевінду, і пройти біля корми Бонавентури. Огла цього колишнього гармаша королівського флоту. Він послав на головну палубу, звелівши йому взяти собі на допомогу всіх, крім шістьох чоловік, які мали стежити за вітрилами. Чард відразу ж зрозумів мету такого маневру і вилаявся крізь зуби, бо вітер сприяв бладові а не йому. Крім того, в чарда було зв'язано руки, адже він хотів захопити сін кольяго з цілим і неушкодженим. Щоб потім скористатись з нього, тому його аж ніяк не можна було трощити з гармат, не спробувавши взяти на абордаж. А це, як чар чудово розумів, було дуже небезпечно, надто якщо на сін кольягаз діятимуть рішуче і вчасно відкриють вогонь з важких далекобійних гармат. А судячи з усього, тому, хто тепер командував цим кораблем, зовсім не бракувало рішучості. Тим часом відстань між кораблями швидко зменшувалась. Чарн раптом зрозумів, що коли він не діятиме швидко, то опиниться в зоні вогню, підставивши ядрам борт. Не маючи змоги поставити корабель ближче до вітру, він зробив поворот оверштаг і взяв курс на південний схід з наміром зробити широке коло і в такий спосіб. Зайняти позицію з навітряного боку сінкольягас. І Стерлінг, спостерігаючи цей маневр з палуби Санта Барбари і не розуміючи його мети, лає в чарда на всі заставки. Лайка його зробилася ще лютішою, коли він побачив, як сінкольягас раптом зробив поворот ліворуч і пішов слідом за Бонавентурою, ніби переслідуючи її. Чард, навпаки, зрадів цьому. І, зменшивши вітрила, дозволив бладові підійти ближче. Потім, знову поставивши всі вітрила, Бонавентура швидко полинула вперед, намагаючись описати задумане коло. Блад все зрозумів. Він також зменшив вітрила і пішов так, що Бонавентура, повертаючи на північ, мусила підставити свій борт під вогонь його важких гармат, аби уникнути цього. Чард змушений був знову йти на південь. І Стерлінг дивився, як віддаляються кораблі, маневруючи в пошуках позиції, і червоний від Люці згадував бога й диявола, запитуючи, чи може він вірити своїм очам, які кажуть йому, що чард тікає від якогось там недотепелі Карчука. Проте в чарда й на думці не було тікати. Надзвичайно терпляче з великою витримкою він чекав можливості зчепитись із сін коліаго з бортами і розпочати рукопашний бій, і не менш терплячий уперто блад дбав про те, щоб такої можливості йому не дати. Зрештою, постало питання, хто перший допуститься помилки, і першим допустився її саме чарт. В надмірній турботі уникнути бортового залпу Сінкольягз він зовсім забув про його носові гармати, і кінець кінцем маневруючи, дозволив йому підійти надто близько. Чар досвідомив свою помилку лише тоді, коли ці дві гармати зненацька ревнули позад нього і крізь вітрила, рвучи, в пролетіли ядра. Це вивело його з рівноваги. І він з пересердя відповів з кормових гармат, та калібр їх був малий, і Бладові вони не заподіяли ніякої шкоди. Потім, вкрай розлючений, він повернув бонавентуру бортом до сін кольягз, щоб залпом бортових гармат знести йому вітрила і, позбавивши в такий спосіб ходу, взяти на абордаж. Проте велика мертва хвиля і недостатня далекобійність гармат. Призвели до того, що бортовий залп прогримів дарма, він тільки утворив хмару диму між Бонавентурою і Сін-Кольягас. Блад також миттю повернувся бортом до супротивника і розрядив двадцять гармат лівого борту в цю хмару, сподіваючись поцілити у підставлений бік Бонавентури. Ця спроба успіху не мала. Але вона показала чардові, що він розпочав бій з хороброю людиною і що з нею небезпечно йти на ризик. Та незважаючи на це, він ризикнув ще раз, швидко зробив поворота верштаг, щоб вийти з хмари диму і кинутися на блада, перш ніж той розгадає його задум. Але цей маневр вимагав багато часу. Коли Бонавентура лягла на новий курс, дим майже розвіявся. Виказавши бладові тактику його супротивника, і Сінко дуже нахилившись на лівий борт, почав розтинати воду вдвічі швидше, ніж Бонавентура, який вітер тепер служив погано. Знову чарт поклав стерно ліворуч і помчав вперед, щоб перехопити сінкогас і опинитися з невітряного боку. «Та, Блад!» Перебуваючи тепер на відстані доброї милі від свого переслідувача і маючи в запасі трохи часу, також зробив поворот у верштаг і ліг на зворотний курс, наче збирався слушної хвилини дати залп правим бортом. Аби уникнути цього, чарт ще раз повернув на південь, підставляючи під вогонь бладових гармат всього навсього лише корму, в такий спосіб. Обидва кораблі поступово настільки віддалились від Санта Барбари з розлюченим стерлінгом, який сипав прокльонами, що вона вже здавалась на північному обрії маленькою цяточкою. А до справжнього бою було ще далеко. Чарт кляв вітер, який служив капітанові бладу, кляв капітана блада, який так добре вмів зайняти кращу позицію і користатися з її переваг. Нетями Лікарчук, як виявилося, чудово розумів становище і незбагненним чином передбачав кожний рух свого противника. Поодинокі постріли з носових і кормових гармат, що ними час від часу обмінювалися супротивники, цілячись якомога вище, щоб збити вітрила, не досягали мети через далеку відстань. Пітер Блад, стоячи біля поруччя на юті, в гарному панцирі з чорної дамаської сталі, що належав раніше іспанському капітанові Вісін Кальягас, почував у тому і занепокоєння. І Хакторп, який стояв біля нього в такому самому обладунку, і Волверстон, на якого не наліз жодний панцир із захоплених на кораблі, і піт за штурвалом низу. Всі вловили це в його голосі, коли він спитав Скільки може тривати ця гра у квача, та й скільки б не тривала, чим вона закінчиться? Раніше чи пізніше вітер або вщухне, або змінить напрямок, або ми самі попадаємо від звишенісінького виснаження, і тоді наше життя залежатиме від ласки негідника, що женеться за нами. Але завжди трапляються й несподіванки, докинув юний Піт. Так. Трапляються. І я вдячний тобі, що ти мені нагадав про це, Джеді. Тож покладемо свої надії на яку небудь несподіванку. Хоча я просто не бачу, звідки вона може тут з'явитись. Проте ця несподіванка вже наближалася до них і наближалася досить швидко, хоч з усіх них лише блад розпізнав її, коли побачив. Йдучи галстом на захід. Вони наблизилися до берега, і тут, з за мису еспада, менш як за милю від них раптом з'явився величезний, озброєний важкими гарматами корабель, який йшов, наскільки було можливо, проти вітру. Гарматні порти на кораблі було відкрито, по лівому борту з них визирало десятків зодва гармат, а вгорі на вітрі. Маяв прапор кастілії. Побачивши нового ворога, хоча й іншого гатунку, Волверстон процідив крізь зуби круте слівце, більше схоже на стогін. От нам і кінець. вигукнув він. А я певен, що це тільки початок, відповів йому блад, і в його голосі, ще недавно такому змученому й смутному, почувся сміх. Накази, які він швидко віддав, ясно показали, що саме він замислив. Ану, підніміть іспанський прапор, і скажіть оглудати залп по бонавентурі з носових гармат, коли ми почнемо робити поворот о верштах. Коли піт різко переклав штурвал, і сін з якого натягнулись усі снасті, зарепіли блоки, повільно повернув назад, на його грочщоглі. Гордо замаяв прапор Кастілії. Замить озвалися дві гармати, що стояли на баці. Постріли ці малоефективні в одному відношенні виявились дуже ефективними в іншому. Їхній вогонь недвозначно дав зрозуміти іспанцю, що він зустрів свого співвітчизника, який переслідує англійського пірата. Безперечно, потім доведеться давати якісь пояснення. Особливо в тому разі, якщо іспанцям відома недавня історія Сінколіагас, та це ж буде аж після того, як вони впораються з Бонавентурою, а поки що Блада цікавила лише це. Тим часом іспанець, корабель берегової охорони Санто Домінго, що йшов своїм курсом, почув гарматні постріли за мисом мисомеспада і повівся точнісінько так, як того й сподівався блад. Навіть без прапора, що тепер майорів на топ щоглі Сін з обрисів і форми цього корабля було очевидне його іспанське походження, не менш очевидним було і те, що він веде бій з англійським шлюпом. Іспанець без найменших вагань втрутився у бій і дав зал плівим бортом саме в ту мить, коли Бонавентура робила поворот верштаг, щоб уникнути цієї несподіваної, і непередбаченої небезпеки. Коли весь шлюп аж здригнувся під ударами гарматних ядер, а його розбитий бушприт повис упоперек носа на переплутаних снастях, чард мало не сказився. Страшенно розлютившись, він наказав дати залпу відповідь і заподіяв деякої шкоди кораблю берегової охорони, але не такої, щоб позбавити його здатності маневрувати. Іспанець, охоплений бойовим завзяттям, також зробив поворота верштаг, наміряючись вдарити по бонавентурі з гармат правого борту, і чард, який на цей час зовсім втратив голову, також повернув, щоб відповісти на цей залп або й випередити ворога. І тільки здійснивши цей маневр, чард раптом зрозумів, що з незарядженими гарматами його корабель зовсім беззахисний, перед Сінкольягас. Бо блад, заздалегідь передбачивши таку можливість, і собі зробив поворот у верштах, прицілився і вдарив зі своїх важких гармат. Цей залп усім бортом з порівняно близької відстані змів усе спалоби Бонавентури, і удрузки розтрощив вікна капітанської каюти, а одне влучно пущене ядро. Пробило їй борт біля самісінької ветерлінії, і море почало вриватись в пробоїну з кожним похитуванням скаліченого корабля. Чарт зрозумів, що приречений, і його лютий розпач тільки посилився, коли він збагнув, яке непорозуміння стало причиною його загибелі. Він побачив іспанський прапор на топщоглі сінкольягас. І обличчя йому спотворила безсила лють. Раптом йому сяйнула відчайдушна думка, і він спустив прапор, показуючи, що здається, в ньому ще жевріла надія, що іспанець, не знаючи, скільки людей на Бонавентурі, кинеться до нього на абордаж. Тоді він поміняється з іспанцем ролями і, оволодівши ворожим кораблем, вийде з цієї пригоди цілим і щастю. Проте капітан Блад. Добре розумів, що всяка зустріч чарда, нехай навіть полоненого з іспанським капітаном, загрожує йому великою небезпекою. Отже, щоб відвернути від себе цю небезпеку, блад послав погла, і цей вправний гармаш вгатив 32-фунтове ядро у борт Бонавентури якраз посередині судна на рівні Ватерлінії. Вода ринула в пробоїну. Капітан сторожового корабля можливо здивувався з того, що його співвітчизник і далі стріляє в супротивника, який спустив прапор. Але за даних обставин це навряд чи здалося йому підозрілим, хоча, очевидно, і роздратувало, оскільки шлюб, який міг бути трофеєм, поринав у воду в нього на очах. Що ж стосується чарда, до часу ні для яких роздумів він уже не мав. Бонавентура занурювалася так швидко, що чард міг урятуватися сам і врятувати своїх людей тільки викинувшись із своїм кораблем на берег, поки він не потонув зовсім. Тому Чард, дякуючи небові за те, що вітер сприяє йому, спрямував Бонавентуру. На мілководдя біля мису еспада, але швидкість шлюпа загрозливо зменшувалася. не допомогло й те, що пірати повикидали за борт усі гармати, щоб полегшити корабель. Нарешті днище Бонавентури заскриготіло на мілині, і хвилі прокотилися по палубі, і на кормі, і на баці було аж чорно від людей, вони повилазили на ванти. Шукаючи там порятунку. Корабель берегової охорони тим часом очікувально тримався віддалік, його вітрила ліниво лопотіли на вітрі, а капітан спантеличину дивився на сін кольягас, що перебував за півмилі від нього, і вже повернув на північ. А тим часом капітан Блад питав Піта, чи входить до його морської науки знання іспанських сигналів, і якщо входить, то чи не прочитає він сигналів, що їх підняв корабель берегової охорони? Молодий шкіпер відверто зізнався, що іспанських сигналів не вивчав, і висловив думку, що, хоч вони і сховалися від дощу, та попали під зливу. Ну, нащо ж так мало вірити пані Фортуні? промовив Блад. Ми просто відсалютуємо їм прапором. Щоб показати, ніби у нас є справа десь в іншому місці, і ми поспішаємо. Виглядаємо ми, як справжні іспанці, навіть у підзорну трубу нас хакторпом в цьому іспанському обладунку, певно, не відрізнити від якихось там донів. А нам давно час подивитися, як ідуть справи в хитромудрого істерлінга. Стерлінга. Здається, мені нам випала нагода познайомитися з ним трохи ближче. Якщо корабель берегової охорони і здивувався з того, що Сінкогас, якому він допоміг знищити піратський шлюб, зникає так безцеремонно, та запідозрити свого співвітчизника в нечесних намірах, він все ж таки не міг. І чи то іспанець справді вирішив, що Сін-Кольягас має десь невідкладні справи, чи то надто бажав чим швидше взяти в полон команду Бонавентури, але він не зробив бодай найменшої спроби наздогнати його. І от сталося так, що двома годинами пізніше капітан Стерлінг, який затримався неподалік берега, між мисом Рафаель і мисом Енганіо, з невимовним жахом побачив, що до нього швидко наближається червоний корабель Пітера Блада. Перед цим він уважно і з деяким. З занепокоєнням прислухався до віддаленої канонади. Коли вона припинилася, він дійшов висновку, що сінко Кольягас захоплено. Побачивши ж, що цей фрегат цілий і неушкоджений, весело і спритно йде під вітрилами, він не повірив своїм очам, що сталося з чардом. Його не було видно? Невже він допустився? Якоїсь дурниці і дозволив капітанові бладу потопити себе. Але такі думки швидко поступилися місцем іншим, набагато похмурішим. Що замислив цей клятий лікар-каторжник? Якби ж можна було піти на абордаж, і Стерлінг не хвилювався б, тому що навіть його. Призова команда на Санта-Барбарі кількісно переважала екіпаж блада більш ніж удвічі. Але скалічена Санта-Барбара ніяк не могла б навіть наблизитися до борту Сін-Кольягас, якби капітан Блад цього не побажав. І тому, якщо блад замислив лихе, через дії Бонавентури, то Санта-Барбара цілком беззахисна перед його гарматами. Ці Досить неприємні самі по собі, мало не довели Стерлінга до божевілля, коли він згадав, який скарб лежить у нього під палбою. Фортуна, виходило, зовсім не була до нього прихильна, вона просто покипкувала з нього, дозволивши вхопити те, чого він не міг отримати. Та неприємності на цьому не кінчилися. Тепер до всього збунтувала ще й його призова команда. На чолі з негідником на ім'я Ганнінг, майже таким самим велетенським і жорстоким, як і Стерлінг, пірати оскаженіло заходилися звинувачувати свого капітана в надмірній і дурній зажерливості, яка спричинилася до великої небезпеки, загроза смерті чи полону. Ставала для них ще нестерпнішою, коли вони згадували, яким багатством володіють. З такою здобичю в руках і Стерлінг не мав права ризикувати. Слід було тримати Бонавентуру під рукою для захисту і не звертати уваги на порожні трюми сін кольягас. Все це вони й висловили Істерлінгу Стерлінгу впереміж з найдовірнішою лайкою. На яку він, не маючи змоги заперечити справедливості їхніх докорів, щедро відповів тим самим. Поки вони отак сварились, сін кольягас підійшов ближче, і старший стерновий із стерлінга крикнув йому, щоб він глянув на сигнали, які підняв фрегат. Це був наказ. Капітанові Санта Барбари негайно прибути на борт Сін-Кольягас. І Стерлінга охопив переляк. Його червоні щоки зблідли, товсті губи посиніли. Він заприсягся, що нізащо не поїде, і що нехай лікар Блад забирається в пекло. Проте пірати запевнили істерлінга, Стерлінга, що вони відправлять його самого в пекло, і то швидко, якщо він не послухається. Ганінг! Нагадав Стерлінгові, що блад аж ніяк не може знати, який вантаж знаходиться на Санта Барбарі, і якщо його вдасться обдурити, то він дозволить їм забиратись своєю дорогою. На сін прогриміла гармата, і над носом Санта Барбари просвистіло ядро. Це було попередження, цього виявилося достатньо. Ганінг відштовхнув стернового. Схопив стерно і повернув його так, щоб корабель ліг у дрейф, повідомляючи в такий спосіб, що скоряється наказові. Після цього пірати спустили на воду шлюпку, півдюжини з них спустилося в неї і сіло на весла, а Ганінг, мало не погрожуючи пістолем, змусив капітана Істерлінга Стерлінга приєднатися до них. Коли невдовзі Стерлінг. Піднявся на шкафу Сінкольягас, що лежав залитий сонцем у дрейфі на відстані Кабельтова. Його очі світилися несамовитою люттю, а душа терпнула від жаху. Назустріч йому, високий та струнки в іспанському панцирі і шоломі, ступив нікчемний лікарчук. Позаду нього стояв хакторб і ще півдюжини спільників. Пітер Блад Ледь помітно посміхався. Нарешті, капітане, ви стоїте там, де так палко бажали стояти? На палубі Сінколіагас. У відповідь на цей глум Істерлінг щось люто пробурмотів. Його ручиська мимовільно здригались, немов він уже вчепився в горлянку цього ірландця, що кипкував з нього. Марна річ, капітане, провадив далі Блад. Хапати більше, ніж можеш утримати. Ви не перший, хто через зажерливість лишається з порожніми руками. Ота ваша Бонавентура була чудовим, швидким шлюпом. Ви, мабуть, були нею задоволені. Шкода, що вона більше не плаватиме, бо вже потонула або потоне, як тільки почнеться приплив. Раптом Блад спитав, скільки з вами людей? Йому довелося повторити запитання, і лише тоді і Стерлінг похмуро відповів, що на борту Санта Барбари залишилося сорок чоловік. А скільки на ній шлюпок? Три. Цього для вашого почту вистачить. Накажіть своїм людям негайно сісти в ці шлюпки, якщо вам дороге їхнє життя, бо за п'ятнадцять хвилин я відкрию по Санта-Барбарі вогонь і пущу її на дно. Я чиню так через те, що в мене немає людей, щоб послати на неї призову команду. А залишити її на плаву не можу, бо ви знову захопите її і перетворите на знаряддя лиха. І Стерлінг заходився шалено заперечувати, посилаючись на те, що висадка на Іспаньолу загрожує йому і його людям великою небезпекою, та блад обірвав його. З вами поводяться так милосердно, як ви, напевно, ніколи не поводились зі своїми бранцями. Краще не скористайтеся з моєї поблажливості. Якщо іспанці на іспаньолі пощадять вас, коли ви там висадитесь, то зможете знову займатися полюванням і коптити свинину, для цього ви більше придатні, ніж до морського ремесла. А тепер забирайтеся гить. Залишив корабель не зразу. Якийсь час він стояв, похитуючись на своїх могутніх ногах і стискаючи розтискаючи кулаки. Нарешті зважився. Залиште мені цей корабель. І на тортузі, коли я туди дістанусь, я заплачу вам 50 тисяч золотих. Це все ж таки краще, ніж просто задоволення віддати нас на ласку долі. Забирайтеся, геть, наказав Блад ще більш владним тоном. Сто тисяч. вигукнув Істерлінг. А чому не мільйон? удавано здивувався Блад. Адже пообіцяти його легко і так само легко порушити свою обіцянку. Я такою ж мірою ладен покластись на ваше слово, капітане Істерлінг, як і повірити в те, ніби у вас є сума. Сто тисяч золотих? Лиховісні очі й Стерлінга звузились, то всі губи серед чорної бороди врухнулись в посмісті. Що ж, раз нічого не можна зробити, не зраджуючи своєї таємниці, то він нічого і не робитиме. Нехай блад топить скарби, які для нього і Стерлінга все одно втрачено. На цю думку він навіть відчув якесь гірке задоволення. Благаю долю про те, щоб нам зустрітися ще раз, капітане Блад, сказав істерлінг з яленою посмішкою, за якою ховалась похмура погроза. Тоді я вам щось розповім і ви пошкодуєте про цей свій вчинок. І якщо ми зустрінемося знову, то, безперечно, вам доведеться багато про що пошкодувати. До побачення, капітане Стерлінг, пам'ятайте, ви маєте лише 15 хвилин. І Стерлінг глузливо посміхнувся, здвигнув плечима і, рвучко крутнувшись, спустився в шлюпку, що погойдувалася на хвилях і чекала його. Коли він повернувся до своїх піратів і повідомив їх про рішення блада, ці почали шалено галасувати з жалю, що вони втрачають всю здобич. Їхній крик долинув до сінко Лягас, викликавши на обличчі блада, який навіть не міг підозрювати про справжню причину всього цього галасу, зневажливу посмішку. Він спостерігав, як на Санта Барбарі спускали шлюпки, і раптом побачив, що розлючений галасливий натовп ураз зник з палуби. Перш ніж покинути корабель, пірати сипнули вниз. Причому кожен намагався прихопити стільки золота, скільки влізло в кишені. Капітана бладе таке зволікання почало дратувати. Скажіть оглові, що він гатив йому бак ядро. Цих негідників треба поквапити. Гуркіт гармати і удар 24 фунтового ядра, що пробило високу дерев'яну надбудову на носі. Примусили піратів знову вискочити на палубу і перелякано кинутися у шлюпки. Проте для власної безпеки вони все ж таки додержувалися з якого такого порядку, бо шлюпки на хвилях могли легко перекинутись. Пірати відштовхнулись від Санта Барбари, мокрі лопаті весел зблиснули на сонці. І шлюпки подалися до мису, що був на відстані двох миль з під вітряного боку. Тільки но вони трохи віддалилися, блад наказав відкрити вогонь, але хакторп раптом схопив його за руку. Постривай на, чоловіче, сказав він, постривай. Глянь, там хтось залишився. Здивований Блад глянув на Санта Барбару спочатку неозброєним оком. Потім у підзорну трубу, і він побачив чоловіка з непокритою головою у панцирі, чоботях, з вигляду явно не пірата з ватаги й Стерлінга. Чоловік стояв на носі корабля і шалено вимахував шарфом. Блад зразу ж здогадався, хто це. То один з іспанців, що були на борту, коли Стерлінг захопив корабель. Йому просто забули перерізати горлянку. Блад наказав спустити шлюпку і послав по іспанця шість чоловік під командою Дайка, бо той трохи розмовляв по іспанському. Дон Ільдефонсо, якого безжально покинули загинути на приреченому кораблі, зумів звільнитись від реміняча, що ним було зв'язано його руки. І стояв на носі корабля, чекаючи шлюпку. Він аж тремтів від радісного хвилювання, бо і його самого, і вірений йому корабель з дорогоцінним вантажем було врятовано. І цей порятунок здавався йому мало не чудом адже так само, як в капітана фрегата берегової охорони всі сумніви Донна Ільдефонсо, навіть якби він не розпізнав іспанських образів великого корабля. Що так несподівано прийшов на порятунок, розвіялися б, тому, що на топщоглі сінко льягас все, що майорів, прапор Іспанії. І не встигла шлюбка з дайком торкнутися борту Санта Барбари, як іспанський капітан, захлинаючись від радісного хвилювання, вже розповідав про те, що з ними сталося і що вони везуть. Треба сказав він, щоб йому дали дюжину матросів. Разом з тими шістьма, що, що сидять у трюмі Санта Барбари, він зможе щасливо доставити дорогоцінний вантаж у Санто домінго Дайк був у захваті від цієї розповіді, проте самовладання не втратив. Щоб іспанська мова не зрадила його перед передонамельдафонсо, він вирішив говорити якомога менше. Буено, промовив він, я перекажу своєму капітанові. Потім Дайк пошепки наказав своїм людям відчалити і тримати курс на сін коліас Коли блад вислухав новину і отямився від приємної несподіванки, він засміявся Та ось що мав на меті розповісти мені той негідний, коли ми зустрінемося знову. Слово честі, я позбавлю його цієї втіхи. Через десять хвилин сін кольяга став бортом до борту з Санта Барбарою, і Стерлінг і його люди, здалеку спостерігаючи за цим маневром, перестали хребти і збуджено загомоніли. Вони зрозуміли, що їх позбавили на останньої жалюгідної радості побачити, як скарб, про який ніхто не підозрює, піде на дно. І Стерлінг знову вибухнув прокльонами. Це все отой клятий іспанець, якого я забув у каюті, вибовкав про золото. «Сто надцять чорців ось до чого призводить м'якосердість. Шкода, що я не перерізав йому горлянку. Тим часом капітан Блад, як дві краплі води, схожий на іспанця, за винятком голубих очей на засмаглому обличчі. З бездоганною кастільською вимовою, якою він володів досконало, давав пояснення Донну Ельдефонсо, чому він здійснює цей маневр, бо той ніяк нічого не міг зрозуміти. Він не мав змоги дати матросів для поповнення команди Санта Барбари, тому що йому самому їх не вистачає. Не наважується він також залишити її на плаву. Бо в такому разі її знову захоплять мерзенні пірати, яких він змусив забратися геть. Отже, є тільки один вихід перш ніж проломити борти й потопити її, перевантажити скарби, про які повідомив Дон Ільдефонсо на Сін-Кольягас. Водночас він буде щасливий запропонувати дону Ільдефонсо і його шістьом матросам, що залишилися живими, свою гостинність. І доставити їх у тортугу, або якщо дон Ільдефонсо цього не побажає, що, звичайно, не виключено, капітан Блад дозволить їм зручний для них час взяти одну з його шлюпок і висадитися на узбережжі еспаньоли. Ці слова були найбільш дивовижними з усього дивовижного, з чим дону Ільдефонсо довелося зіткнутися цей день. Тортуга. вигукнув він. Тортуга. Ви кажете, що йдете в тортугу? Але навіщо, ради Бога? Хто ви такий, як вас звати? Мене звуть капітан Блад. А от хто я такий, я і сам честі, навряд чи знаю. Ви англієць. скрикнув іспанець з жахом, починаючи розуміти правду. Зовсім ні. Я ж ніяк не англієць, капітан Блад з гідністю випростався. Я маю честь бути ірландцем. А ірланди чи англієць це ж все одно. М -м -м, ні в якому разі. Вони ні в чому не схожі. Іспанець гнівно подивився на Блада, обличчя його дуже зблідло, губи зневажливо скривились. Англієць, чи ірландець ви? Все одно ви, мерзенний пірат. На обличчя Блада набігла Хмара, і він зітхнув. Мабуть, ви маєте рацію, погодився він. Я всіляко намагався цього уникнути, але що вдієш, коли доля наполягає на своєму і пропонує такий. Блискучий початок.